Володимирович, шановний Володимир Петрович, шановні офіцери, службовці, ветерани прикордонної служби, всіх вас вітаємо із 25-літтям заснування Луцького прикордонного загону. Особливістю наших прикордонників є те, що на території загону, на відміну від багатьох інших, знаходиться типовий православний храм, колишня полкова церква на честь Юрія Переможця, теж покровителя воїнства. І ось 1992 рік є не тільки роком заснування частини, але й роком відновлення нашої релігійної громади. З перших днів встановлені дуже гарні і дружні взаємини між частиною і церквою. Починаючи з 1994 року, йде мова про те, що було б добре, якби в частині був свій військовий священний капелан. Ми вели мову з тодішнім полковником, першим командиром нашого загону, сьогодні генерал-лейтенантом Яворським Аркадієм Семеновичем. Аналізуючи оті 25 років, які пройшли, я вважаю, як настоятель того храму, що найбільшим досягненням стало те, що сьогодні на офіційній основі є призначено військового священника, капелана у нашому прикордонному загоні. І сподіваюся, це сприятиме подальшій нашій спільній співпраці. Я вітаю всіх вас, зичу міцного здоров'я, миру, благополуччя у ваших родинах. Нехай Господь Бог і надалі допомагає вам виконувати важливі завдання по захисту кордонів нашої батьківщини. Хай вас усіх Господь благословить!